І надвечір на прохання Росії в Нью-Йорку на екстрене засідання зібралася Рада безпеки ООН. Протягом майже двох годин російський дипломат намагався переконати Об'єднані нації засудити Україну за боротьбу з терористами в Слов'янську. Та, схоже, Росія лише ще більше налаштувала світ проти себе. Рада безпеки, як відповідь на чергову російську брехню, знизила плечима і розійшлася. Ані танків, ані ракет Україна не використовувала проти мирного населення. Російські заяви про участь неурядових озброєних груп в антитерористичній операції не дійсні. Абсолютно цинічні та фальшиві заяви Росії про те, що там були задіяні англомовні іноземці. Офіційно хочу сказати, єдині озброєні іноземці на сході України – це російські диверсанти та найманці. Тим часом поговорити про Україну до Вашингтона прилетіла канцлерка Німеччини Ангела Меркель. В один голос з Бараком Обамою вони заявили, якщо агресія Москви проти України триватиме, подальші санкції будуть невідворотними. І вони добряче вдарять по російській економіці. І статися це може вже цього місяця, якщо Росія намагатиметься зірвати вибори в Україні. Український уряд має право на відповідальність підтримувати порядок на своїй території, і Росія має використати свій вплив на воєнізовані формування, аби ті склали зброю і припинили провокувати насилля. Усі знають, що Росія стоїть за сепаратистами. Ми не зацікавлені у покаранні росіян, але Путін та його оточення мають бути покараними.